дискримінаційних оголошень у рекламі поменшає. На це спрямовані нові зміни у законі України про рекламу. У документі дали чітке визначення, що таке сексизм у комерційних публікаціях. Раніше цього не було. Це реклама, якісь твердження або зображення щодо, наприклад, переваги однієї статі над іншою, напрямку там інтелектуальної, фізичної переваги на статі над іншою, використання тіла жінки або чоловіка як сексуального об'єкту. Про неприпустимість дискримінації у рекламі йшлося і раніше. Однак зараз законодавці чітко прописали, як і за що каратимуть порушників. Зокрема, штраф доведеться сплатити за рекламу, в якій є натяки на соціальні стосунки, але при цьому вони ніяк не пов'язані з товаром, що рекламується. Наприклад, якщо є реклама парфумів або косметики жіночої, тобто це не буде дискримінаційна реклама, оскільки це стосується якби жінок і в цьому випадку не є дискримінаційна реклама. Якщо ж використовується зображення тіла там жінки в рекламах щодо там м'ясних виробів, то це вже буде дискримінаційною рекламою за ознакою статі. Законодавчу ініціативу підтримують і українці. Люди говорять, яскраві вивіски і оригінальні слогани, звісно, привертають увагу, однак аж ніяк не впливають на бажання придбати товар. Важливіше, щоб реклама була естетичною і не дратувала. В міру нормальна, тобто ні яркая, ні тускла, а в цілому, щоб не сильно бросала з глаза, не відвлікала прохожих, щоб люди і машини так же само не сильно відвлікались, тобто в порядку норми. Было по стандартам. Во всяком случае, чтобы не дебильные, как вот эти у нас сейчас по телевизору. Собаки в постели, жена, муж там. Ну, то она должна быть эстетичной. Конечно. Лично меня ничего не привертает увагу. Мне только действует на нервы. И я и думаю, хотя бы быстрее закончилось. Она просто нарушает психику. Оновлений закон також стосується і роботодавців. Він забороняє рекламу, що містить ознаки гендерної, вікової та фізичної дискримінації. Тож віднині оголошення на кшталт «Шукаємо чоловіка віком до 35 років» поза законом. Це буде також порушенням, що роботодавець вказує, що шукає чоловіків або жінок для певної роботи, але крім специфічної роботи. Також забороняється писати про переваги однієї статі над іншою, тобто що чоловіки мають більш фізичну силу, а жінки менш фізичну силу, то це забороняється. За порушення норм закону передбачений штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат. Нині це 65 тисяч гривень. Контролювати роботодавців і рекламників пропонують самим українцям. У разі виявлення порушень можна поскаржитися до управління Держпраці або Держпродспоживслужби. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостка спеціально для ITV.